Підняков пояснив, чому насправді зрадниця Регіна Тодоренко обрала сторону Росії. У проєкті про війну він різко висловився про цю недоартистку і пригадав, як вона постійно нав'язувалася йому у друзів. Сам же Андрій Підняков її уникав і відмовлявся вести разом з нею заходи. Каже, що бачить людину з першого погляду наскрізь, тож Регіна Тодоренко одразу йому не сподобалася, тому що було зрозуміло одне – вона слизька людина, яка думає лише про заробіток, славу і готова переступати через людей. От і все. Тож для Андрія Біднякова не було відкриттям те, що Тодоренко лишилася в Росії і мовчить про війну в Україні.